все пожежники просят. Планується масовий обстріл міста Охтирки градами і ураганами. Будь ласка, всі по підвалах. 23-го похоронили. Дуже стріляли із оцих орудій у всі сторони. В школі були, там в школі теж і навіть потолок підвіз этот, натяжний, і той порізали ножами. Ну це дике плем'я було. Я їм ніколи не прощу, за внуків тим більше, що в мене внук 13 років, внучку, сестричку 1,5 роки, хапанув і зразу в погріб. Я їм цього не прощу. Вікон залишилося 15 тільки непошкоджених. Всі решта вікна пошкоджені. Завалили нам десь проход. Я вам покажу, зараз ту лісь. А це ви бачите залишки від будинку культури, які залишились після обстрілу російських військових. Він сказав, я піду воювати. І коли він воював, я написала, як ти. Я сказала, я буду йти до останнього. Дуже не лякали. Тепер боїмося всі на руку. Тепер чуть бахнуло, біжимо в підвал. А тоді ми відносились так, слегка. Думали, що це гульня. Thank you.
з'їздив, не спросив, як можна обирати у пограничників, селюшників. Оце я сам собі. Все розбивається, всі вікна побиті, все. Ночі стріляють і все буває. Але все одно доводиться. А куди діватися? А що там, знову прильот? Там такі прильоти, це вже 50-ка. І куди вони летять? Всі в центр летять? Так. Да. Та нас тут хоч усе время. Ну тільки ж такого, це перший раз. Загинув хлопчик у нас у місті, там в центрі, 15 років. Да, він їхав на велосипеді і було поранення голови смертельне. Зразу на місці він помер. В чому винуваті наші корівки? Що вони зробили для русських? Що вони зробили їм поганого? Мій батько, він пішов на війну десь в 2015 року. Зараз він в Бахмуті. Я поки що не знаю, що з ним все добре чи ні. Там дуже поганий зв'язок, та я не можу йому дзвонитися, спитати, як він. Я їм дуже часто пояснювала, що я повар. Мені не вірили. Вони думали, що я чи снайпер якийсь, чи той. Кажу, ви мене бачили. Він
раніше всього думали, що так може бути. Ми опасалися, що десь у стіну, чи десь этот самий. А тут тим прямим. Ой, Господи, Господи. Відносний спокій області і життя людей – це те, що неможливо оцінити, і це те, мабуть, заради чого ми всі працюємо. Ситуація безпекова, стабільно контрольована.